Проблеми профілактики та діагностування спортсменів обговорили в обласному центрі. Ризики передчасної смерті та запобігання захворюванням повинні бути пріоритетними для спортивних федерацій і самих спортсменів, зазначають фахівці. Більше у наступному сюжеті. Подібний круглий стіл вперше проводиться на Закарпатті. У обговоренні питань, пов'язаних із медициною та спортом, взяли представники різних федерацій, освітньо-спортивних закладів, очільники місцевого НОК, профільного управління ОДА та факультету УЖНУ. Фахівці ж зазначають, що тему діагностики та профілактики захворювань як для професійних спортсменів, так і для аматорів треба піднімати частіше. Ні 7 років в Україні померло 14 школярів, і ми чули, що вчора випадок в Бердянську дитячої смертності. І в зв'язку з тим, на уроках фізичної культури відмінені фізичні вправи на витривалість і на силу, і це правильно. Тому це питання є дуже актуальне, ми повинні його обговорювати і виробляти спільні заходи по профілактиці і по виявленню таких факторів ризику раптової смерті. На цьому ж акцентує увагу і начальник управління молоді та спорту облдержадміністрації. Віталій Ерфан зазначає, що діагностування для спортсменів повинно бути комплексним, системним, а головне – кваліфікованим і завчасним. Не є секретом, що професійні спортсмени з часом, з віком мають певні травми, і діагностувати ці травми на ранній стадії призведуть до того, що їхній вік буде можливим для того займатися далі фізичним культурним та спортом або тим видом спорту, яким вони займаються на професійному рівні. Тому, безперечно, діагностика і рання стадія виявлення чи процедури, чи профілактики до захворювання або до певної травмоопасної якоїсь, значить, межі будемо мати можливість надалі займатися і вже, скажімо так, в 25 чи в 35 років мати ту чи іншу, не мати ту чи іншу травму і займатися далі своїм видом спорту. На засіданні медики також представили спортивний пакет послуг, який включає в себе комплексне обстеження з урахуванням особливостей людей, які професійно займаються спортом. Ця ідея у нас виникла після наших поїздок за кордон, в основному це Німеччина, Франція, Італія. Дуже велику увагу приділяється розвитку цього напрямку на сьогодні в Словацькій Республіці. І ми на нашому рівні вирішили, скажімо так, абстрагувати оцей досвід, який є на сьогодні в Європі, і розробити цю програму, а точніше пакет спортивний для Закарпатської області. У планах медиків – тісно співпрацювати із спортивними федераціями та профільними навчальними закладами. Окрім цього, 25 кращих спортсменів краю за поданням управління молоді і спорту отримають безкоштовне медичне обслуговування.